Листовиця відзначила День селища. Ця подія зібрала місцевих жителів та гостей у залі будинку культури. Розпочали урочистості з гімну села та спогадів про загиблих у роки Другої світової. Після чого щирі побажання надсилала блиставчанам сільський голова Світлана Микиша. Розповіла, що традиція святкувати День селища зародилася у 2007 році, тож її зберігають та примножують щороку. Листовиця для нас єдина і неповторна. Як кохана людина, як рідний дім, всі ми діти рідної землі. А славиться наше село саме завдяки вам, його жителям. Саме ви своєю наполегливою працею день у день вкладаєте своє серце і душу у розвиток нашої малої батьківщини. Продовжуєте започатковані раніше традиції, створюєте нові, от і сьогодні. Ми продовжуємо добру традицію, започатковану у 2007 році, святкувати іменини нашої рідної Блиставиці. З чим вас сердечно і вітаю! Також вітав мешканців Блиставиці бучанський міський голова Анатолій Федорук. Я щиро вдячний вам всім, безпосередньо кожному, хто є в цій залі, що саме в цей день, в цю днину, попри всі негаразди, життєві проблематику, ви знайшли час і можливість приділити самим собі, відсвяткувавши день народження рідного села. Але саме в цей день, в цю хвилину, я хочу привітати вас від Бучанської міської ради, від нашої об'єднаної територіальної громади з днем народження вашого села, села Блиставиця. Молоді блиставчани також вітали своє рідне село. Люба Блиставиця, вітаю тебе з днем народження. Ніхто не знає, скільки тобі років, але завжди хотілося б тобі побажати процвітання і щоб твої мешканці завжди любили твою природу та твої такі неосяжні поля, які, надіюсь, не будуть застроєні, забудовані. І щоб завжди люди раділи і посміхалися. Селище Блиставиця, вітаю тебе з твоїм днем села, бажаю тобі всього самого найкращого і щоб все було, щоб Блиставиця стала містом. Після теплих привітань розпочали нагородження. Грамотами відзначили дітей, вихователів, вчителів та фельдшерів. Так само дипломами та оригінальним подарунком нагородили родини, які приймали участь у конкурсі дитячої саморобки. Найчастіше доводилося виходити на сцену учасникам народного аматорського колективу «Блиставчанка». Від бучанського міського голови Анатолія Федорука вони отримали сертифікат на суму 25 тисяч гривень, а від керівника обласного центру народної творчості Олени Завальської – документ про присвоєння звання народного. Після чого продовжили святковий концерт. На сцені виступала талановита молодь з колективу «Фантазія». Також дарували багато приємних хвилин колективи «Блиставчанка», «Сузір'я» та квартет «Гетьман». Вони виконували як народні, так і сучасні пісні. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».